Вперше на День міста у Вінниці лунатимуть пісні «Народжені в АТО». На офіційній прес-конференції організатори заходу розповіли, що дату проведення обирали дуже довго. І вирішили, нею має стати саме 8 вересня – День міста Вінниці. Прийнято колективне рішення. Ми думали, визначалися з датами безпосередньо, коли і як, на який термін, чи на покрови, до Дня козацтва, до Дня української армії. Було остаточно прийнято рішення, якби запросити велику кількість співаків з усієї України в обленті цього фестивалю безпосередньо на День міста. Вже 3 роки поспіль у Дніпропетровській області проходить фестиваль патріотичної пісні «Пісні народжені в АТО». Вінничанин Олександр Клєц, який є учасником фестивалю, зізнається, що такі пісні необхідні українцям. Ще, якщо взяти історично, то вся історія України писалася піснями. Взяти з часів Сагайдачного, Шевченка. Тобто, якщо взяти всі пісні, то можна прослідкувати всю історію України в піснях, навіть дати можна не читати, а вже в піснях буде знати, якої події ця пісня зроблена. І так само зараз оці пісні, вони це майбутня історія України. Тобто, сучасна, я перепрошую, яка пишеться прямо зараз у хлопцями, воїнами, бо багато пісень вже пішли люди, і вони прижилися і в армії, і в цивільному житті. До участі у концерті запрошено багато учасників з різних куточків України. Такої великої кількості виконавців і авторів патріотичних пісень, зібраних в одному концерті, у Вінниці ще не було. Цими піснями ми пишемо на сьогоднішній день нову історію нашої країни. Хочеться, щоб тепер, на сьогоднішній день, ми залишилися вільною країною, нормальним, крепким, славним народом, незалежно від кого. Організатори заходу запрошують всіх прийти на концерт пісні «Народжені в АТО» 8 вересня на 17-ту годину до будинку офіцерів. Атмосфера заходу буде водночас патріотичною, щирою, душевною і по-особливому неповторною. Бо всі учасники дійства подарують вінничанам частинку своєї душі. Тож не пропустіть такої нагоди стати одним з перших слухачів пісень, які вже оспівують нашу нову історію. Незабутні враження гарантовано.